И всем привет, ребят, дорогие друзья, вы на канале Альфа. И сегодня я, короче, хочу поиграть в игру под названием Spaceman Zero Multiplayer. Никогда не гадали, глядя на человека, что там у него в голове? Нет. Сегодня, ребят, короче, будем закрывать чат от Тукиса. Оу май. А я думал, сова. На самом деле, ребят, будем выживать втроем. Я третий. Тукис первый, то есть это бобренок. Второй Кингс, то есть вот его канал, видите. Я с ним когда-то снимал сегодня видео. Сегодня будем вызывать демона. Встаем в круг. Капец. Короче, ребята, если что, то я нахожу ключ. Я погнал по ключ. А вы уже нашли, да? Я уже взял. Все, пошли. Пошли, пацаны, не бойтесь. Давай, пошел. А ты где? Давай, за мной никто найдите. Хорошо. Я что-то нашел в шоре. Что там нашел? Патрончик. Знаю, фонарик. Я боюсь. Да ничего страшного. Фонарик надо включить, я дурак. Ты дурак? No. Где вы? А мы пошли, фонарик включи, Жека. Куда я пишу, я? А мы туда, короче. Да бля, ты дурак, не матюкайся. О, привет. Ну не ходи страшно. Давайте каждый по сам буду лутаться. Нет, ты же гонишь? О, я кусь хрень взял. Патроны. Я патроны нашел, дай дробаш. Дробаш дай, вон ими нужнее. Короче, если найдете пистолет, стреляйте в голову. Да? Серьезно? Ну заряжай. Не навстри патрон не навстри. Да я. Або я проблема, короче, це не от дробаша патрони. Короче, викидаю. Дай мені дробаш, дай я дробаш. Забирай. Так. А я, короче, оцей, пацани, хочу. Оба-на. Нет. Альфа. Що надо? Отдай справа! Ні. Іди сюди, до мене. О, фрагмент, кабель, пушка. Я кот найшов, пацани. А я будильник завів. Так я вам бастаю. Ти дурак, бе! Будь баклан. Бля, ну ты точно реальный баклан. Ну я сховался, мне кажется. Ради. Ой, дурак! Ключ! Тикай! Адреналин в крови! О, пацаны, там монстры! О, привет! Вот так же, ребят, конечно же, забывайте про лайки, комментарии, подписки, также про мои соцсети, также про инстаграм-аккаунты, которые должны подписаться просто обязательно, так что как-то так. Ссылочка на их канал в описании. Как-то так. Я хочу. А я в парашу зашел. Здравствуйте, я в туалете. О, дротик. О, мать. У Жека там, походу, нервный срыв. Я не знаю, что у него там происходит. Тихо, він уходить. А ну. Що? Хто там оре? Мені одновременно смішно і страшно, як так? Ага. Ну так. А, так. Він уходи. Він щось двері виб'є. А ну. Я по камерам дивлюсь, нікого не бачу вообще. На першій камері він. На першій? Немає. Нема. Біля перки. Я там тільки що став. А он щось я вас... Ох ти, йома, да, страшне чудовище. Так, що, пацани, я відкриваю. А я з туалета виходжу. Блін, щось я взагалі нічого не роблю, я будто в туалеті сижу. Дивися за ним, і скажеш, коли він зайде кудись за угол, щоб я утік. Я? Дивіться. Да. В тому залі, біля нього. В туалеті нічого нема ніколи, Чого, той раз був, я тобі кажу, той раз я щось знайшов. Ти реально кажу. Запомни, в туалеті нічого ніколи нема. Чого, я той раз щось знайшов. До столика підійдемо, до столика. До якого столика? До якого столика? Ти що, додік? До комп'ютерного. А-а-а. А, так я вже тут. О, тут. О, бай, ззаді тебе монстр!
О, за боді пошукає. Він за мною біжить, воно за мною біжить. Та хай біжить, я якраз пошукаю ту коюшу. Я обратно. Походу, щас буде гейм-овер і вас всіх кікне. Я тебе кікну, боді. Та забувай, не додік, не умирай. Я тільки вийшов, воно мене вже вбило. Будя! Я ж тобі кажу, тікай. Може? Нам треба його убрати, Вітіля. Я воно в кімнаті біля нього. Надо знайти пістолет, отой, що дротиками стріляє, в голову йому стріляти. Він тоді усипляється надовго. Ага, хорошо, посмотрим. Хорошо, я подумаю. О, боже, за ким гониться монстр? А, це за мною, йокарний барак! Пістолик! Я в нього ще пістолом, почали бісти! Я тебе з вами хочу! Як спрятатися? Бля! Ні, я пішов нахрен! Присідай! Пацани, я вас, я отвожу його. Страшно! Чап-чарай! Що? Ось за очко вкусять! Ай! Не сутка. Виходь! Це можна виходить? Нельзя! Мене за очко кусають, бляха-муха! А куди він пішов, інтересно? Ух ти, юка! Боля, що ти біля камери робиш? Біля камери, що ти робиш? Нічого, ти що робиш? Іди до столика, ми всі біля столика! Серйозно? Ми всі під столиком. Пісець, боя, ну це ви, звісно, там нубіки. Я туди бігаю. Я не бачу на пацікавих, давай. Та я шурую, О, пацани, я ключ знайшов від якоїсь двері. Інтересно, треба спробувати, від якої. А що тут за двері, я ніколи не поняв. О, привіт. Забагалось. Пошліте. Я банку возьму. За мною. Я йду. Я короче за тобой вроде иду. Я тоже все пошли. Пошли, давайте. Быстро. Два голых мужика впереди. Что страшно, пацаны, страшно? Стой! Тикать! Мене реально щось не став ходить. Все, я не буду таким больше дерзким. Страшно. Чувак, ты представляешь, как я сейчас обсиранькаюсь. Да реально. О, май, він через текстуру ходить, його може бути не видно, ядрем батон. А хто ще стає під столиком? Хто ще збігає? Короче, я побіг по дверям, бо ви ж сидите в одному місці. Вона тут. Я двері. Я оружие знайшов, о май гад. Пацани дротиками якесь стріляє. Що у вас там происходит, пацаны? Я дротики, кстати, начал в голову мне стрелять. Чувак, у меня сейчас ноги сломаются. А вы где, ё-моё, я дротик, а вы где? Тихо. Выключи фонарик выключи. Я выключил. А что ему в голову стрелять, бля? Він до мене прийшов, мене сожрав. Твою мать. Воно він біля дверки. З дому я тепер пісті. Не вставай. Та ж... Та мене вже два рази. Що це таке? Це нічого таке. А що на третій камері таке красне? Ти пістолетом дротиком. Короче, Жека, давай ти йому в голову попадеш, у мене є пістик. Будя, до нас, быстрей! А вы где? Будя, разбей меня, у меня одна жизнь осталась. У меня тоже одна жизнь, пацаны. В голову ему стреляй! Стрельнул, нихера! Будя, ты! О, да! Пожалуйста, Боня, стреляйте! А він здох. А, быстрее, тікай, сюди, біж. У мене ключ від чогось є. Інтересно, чого я попробую? А ну попробуй ці дверки. Давай. Пробуй. А в кого скільки дротики? У мене один дротик. У мене на цій двері, походу, ключ.
да. Скільки в тебе патронів? Патронів скільки в тебе? Один дротик. Ключ, ключ! Ключ від лестниці! Від лестниці знайшов! А ну дай сюди. Дай мені пістолет, дай мені 5 дротиків. А, на, держи. Держи. Дротики, дротики. О, дай мені, У мене дротики багато. Пацани, відкрив двері! Все, тікаємо, тікаємо! І куди, вниз? У самий низ, у самий низ! Бо я теж... Сюди вниз, в самий низ быстрее, в самий низ! Та в самий низ! В самий низ! І що там буде? Я не знаю, куди я за ним прийду! Я того не знаю, куди він нас веде! Куди ти ведеш, інтересно? Тихо! Тихо! Хай йде сюди! Тихо, я готовий стріляти! Ні, не трать. Я ще якийсь ключ знайшов, не знаю, що він дає. А куди? Де? Ключ. Тут закрите. Немає, пусто чисто. Закрите, нам треба ключ. Ребята, який ключ? Тихо, по другій камері. Хто йде? Друг, ну... Так, той спить. Страшно, пацани, щось страшно мені. О, хтось побіг. Хто побіг? Це Лін. За мною. Давай, пішли. Все, я топаю. Наверх. Він стоїть. У мене одна життя, я зустрічаю. Мене треба охраняти. Тебе нельзя буде охраняти. Він просто кусав. О май гад, за очко вкусне. А чого він такого цвіта? О, все, убили його. Пішли. Ой. Вона біжить. О, пацан, давай стріляй. А, стой. Він зараз здохне. Нет, не стреляй! Бе? О. Все? Чекай! Блін, у мене последний патрон, нельзя його тратить просто так. У мене ще 5 є, Так, короче, погнали включати. Быстрее, чекайте всі двері, які мене відкривали, быстрее. Хорошо, давайте. Мені страшно, я буду... У мене є ключ від якоїсь двері. Пошли наліво. О, а може оце? Може оце воно, ось оцього зі компа? Ось двері. Назад, все. Оце. Ану. О, да. Ану. Що це? Дивіться по першій камері. О, ти ключ-карту взяв? Да, оранжева карта доступу якась. Да, якась. Стоп, підожди, у кого є аптечка? Аптечка у кого є? Нема ні у кого. А вони за очко вкусили. Очко вкусили. Тихо, оце петушара. Да, это жестко. Де ви вообще здесь? А надо хотя тут. Давай, у тебе оранжевый ключ карта, за мной. Оранжевый ключ карта у тебя, быстрее. А де ви? За мной, все на нижний этаж, ну не на самый нижний. Ага, хорошо. Поставить этаж у той, что двери. У тебя оранжевый ключ карта, вставляй его сюда, в эту штучку. А це вальфа. Чуть-чуть не поняв, де ви є, ну ладно. На ступеньки, ось сюди, да. Активірую ось сюди, на оцю штучку. Ага, поняв. Давай. Ось. Нажимай. І що, нажав? О, щось тихнуло. Що? І що? Всі вместе лутаємо, всі вместе, быстрее. Хорошо, давай всі вместе, так. Ой, так ото ще не встав. Дротик, що там? Так. Блін, якщо ми ще гру пройдемо, буде інтересно. Пацани, лутайте усе внимательно. Та внимательно, круто якось. Тому що я вчора гуляв і нічого не знайшов так. Молодець. Вони внимательні. Та ладно! Ключ! Найшов? Красава. Дротик, тихо, не беріть дротик. Мені треба, о. У мене, якщо що, 7 дротиків. О, ну потім, якщо що, тобі я дам. Так, внимательно лукай. У мене є ще один пістолет, такий як в тебе. У мене 11 патронів буде на ньому. Якісь 11 патронів, оце не для дробаша, я поняв. Пістолета, пацани, у мене є патрони для пістолета. Пістолета, хорошо. Куди ця двір? Так, лутаємо все дуже внимательно. Я сюди. Рибать, а це, конечно, тут... Я сюди перший раз приходжу. Я теж. А що ти мені казав, що він був? Я не знаю, ну... Ой, той проснувся, здоровяк. Здоровяк? Бляха, муха, це погано. А де Женя? Ось де він. Тут я в лобі.
Так, чекай. Знаешь, еще лагает. А что сюда? О! А тут главное, что сегодня будет камера. Третья. Ну, дротики, иди сюда, дротики. Подожди. Давай, иди сюда. А сюда дротики, дротики. Да-да-да. А, на столе. О! Синюю карту ты взял. Я? Кто, я? Да. Ага. Да-да-да. Куда и куда? Тихо. Надо все пройти всю комнату еще прочекать надо. Блин, что он заходит. Тихо, сколько ключей? Ключа. Дыркай тебе чуть двоих. Бодя, у кого-то есть. У меня нема ключа, у меня не. А, значит, чекаем. Дыркаем еще куда-то. О, тут кто-то Ишак. Ишак? Тихо, не подходите. Сейчас он должен заснуть, все, погнали. Бодя, а ты де, мені страшно. Ба! Він до вас іде! Він до вас іде! Тривога! Все, я знайшов один говорю. Що у вас там? Бодю вбили. Пацани, я геймово. Бляха, муха! Жека, ти живий? Я за рекламу щось попробую. Жека, ти живий? Я ще за рекламу встановлюсь. Подожди, я Жеку не чую. Капец, що у вас там приз? Його теж вбили. Я за рекламу встановився. О, він здох. Він здох. Жека живий, слава Богу. А ви де, пацани, мені страшно. Я там. Ідіть до мене, пацани. Я до тебе йду, коротше, я з ним хожу нафіг. Я не знаю, де ви. Пацани, я в самому началі, я не знаю, де ви. А ми вниз іди. Вниз, коротше, дуй, Бодя. Вниз. У тебе є? Бодя. Да, кажи. Бодя, у тебе є дротики? Нема, в тому-то і діло, що нема, жопа. У мене є 11 патронів. Мої патрони X11, ну 11 патронів. Рятуйте. У мене є патрони, я можу стріляти. Я ключ знайшов. Дай мені, на. Держи. А ви де? Держи, на. Дай мені. Я не знаю, давай. Ти дробиш? Ну... Ось де він, ось. І що? Ей, де в смислі, я... А, у мене патрони на... А, у тебе патрони є, да? Да, вони у мене для другого аток. Ну, у мене для другого, понімаєш, теж оружие. От там-то і проблема, що у нас немає патронів. Пошли вниз. Що, не йди туди. Знаю, вниз. О, все, я вас не шо, слава Богу. Ну, тукіс. Тукіс, здорово. А, тут іще... Пошліть вниз, я пістолет візьму, у мене є патрони на нього. У мене якийсь ключ є. А чого у мене пістолет не стріляє, оцей? Я його зарядив, він не стріляє. Пістолет? Значить патрон не оттуда. А що, на, підожди, на. У мене нема патронів на нього. Бо я, скоріше всього... А як мені дротики викинуть? У мене шість дротиків. В тому-то і діло, що не як. Просто оружие поменяйтеся. Оружие дай ему. Ты я на самый верх по пистолет. У меня есть патроны на пистолет, все, четко. Подожди, только он ничем не помогал. У меня есть ключ, правда, я хз откуда он. Пацаны, вам проснулась! Зека, помоги. Пацаны, вам проснулась! Давай! Ему насрать, чекайте! Блять. Втікаємо, пацани, куди ви розділилися? Блять, твою мать, я кудись втік, короче. Стойте тут. Він за мною йде. Воно за мною гониться. Твою мать. Оцей худий? Оцей худий, да. А де ви? Я вас не бачу, я чую вистріли. Дорісніце. Швидше. А ну отак попробую. Треба дротик, у нас дротиків нема. Я круг походу зробив. Я убив у цього мілкого пельменя. Та пельмень. Я, короче, оцю херню, оцю, там де лабораторія, я не знаю, як сказати. Іди до лісниці. Я чую вистріли, але вас не бачу. Альфа, я ззаді, Боді, я ззаді. Привіт. Хоча б хтось. Твою мать, я Жеку не знайти. Тікайте оттуда, быстрее! А? Пельмень мене вкусив. Що там? Бо, за очко вкусили? Я не знаю, мені страшно. Де воно, пацани, де воно? Я не знаю, ну десь там, наверно. Відкривай, давай. Де ви? Я в лабораторії, де ви ото були? В лабораторії будуть, назад до лабораторії йдем. А я не знаю, де це, я не
щось відрятися, я можу. За мною йдуй, он Кінгс. Кінгс, куди пішов? О, привіт. Так, куди, короче, йдем? Все, всі троє. Бейтман тут сюди йде. Просто йди за Жені, і все, він тебе вивели. Погнали, бо у нього оружие є, у нас нема. Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду. Давай, давай. А ну, чекай-то, я пока утаю быстрее, чекай-то. Ключ? И Альфа взял ключ, и он взял ключ. Я не взял ключ. А у меня тоже есть ключ, да? Ты взял ключ. Куда дальше идем? Банка до одного места. Да вы не представляете, как я дернулся. У нас есть ключ от нижней комнаты. Нам надо сейчас наварки их выманить. Ага. За ним пойти вниз. Ну хорошо, давай. Короче, выманить наварки. Таточка нам. Пельмени какие-то вообще пельмени прям. Да, пельмени-то так, пельмени. Ходим, шукаем верхний. Куда вы? Я тут. Ходим, шукаем верхні комнати. А, ну, подожди. І поглядуйте на першу камеру, щоб коли вийде отой, щоб ми знали. Ми здохнемо. Він, там пельмень маленький на першій камері. Ну це хорошо, що маленький. Твою мать. Ось ця комната. Да. А, ми тут були, да? Ну, добре. Пацани, проблема, воно вийшло сюди, воно вже вийшло. Бляхаму. Да, куди там? О, вон диви, я вас бачу, отлично. Я до вас іду. Ходять до нас. Іду. Привіт. Ящичка. Здрасте. А дрова ж, наверно, худого вбиває. Возможно. Да. А подивись на живий рюкзак, подивіться, у коня патрони. Нема. Коня патрони. Пацани, тут пельмень. У мене, якщо що, патрони ось для того є, для огнестрельного оружия. Пацаны, я буду дать комусь пістолет. Быстрее заходьте. Мені дайте, получается. Вниз, пацаны, быстрее заходьте. Це там і тут, Заходьте, двері, заходьте і закривайте двері, я закрию, давайте. Давай, закривай. Все, погнали. А тепер лутаємо. І лутаємо нормально. У кого є дротики, давайте мені, а я потом. У кого є дротики? Оба-на. У кого є дротики? Я щось опять взял. А ви мене кинули, віде? Та ми тут, ми те не кинули. Я утаю. Я теж утаю. Я, короче, знайшов синю карту доступу і красну карту доступу, карточку доступу. Отак от. Ага. Батарейка. Мені якраз батарейка треба. А нахрена нам? А нахрена батарейки треба, я так і не зрозумів. Ключ. А де Жек? Я Жеку потеряв. Взяв ключ, хорошо. Тихо. Дискет провести собі. Тихо. А можна? Блядь, там ліфті, не для електричества. На другій камері вгору піднімається. Так, це хорошо. Та на другій камері. Перша там челік. А тепер акуратно піднімаємося вгору, пацани. Акуратно. Тихо. Стойте, тихо. Воно йде, я чую. Там на другій камері ходив. Сюди, Бодя, до нас. А ви де? Я вас потеряв. А, о, привіт. Закривайте. Тут чудище нахрен. А він двері може вибити. Да, він відео, він на двері виламував. Тихо, зморгся, пролазим, давай. Тихо, я завод. Тихо. Боя, на двері. Не ходіть. Не ходіть, він сейчас нас пошел. Так, на першу. Я фонарик на всякий случай выключу. Так, на першій камері. Бля, щось страшно, пацани. Він до нас спускається, а тепер сидіть тихо, він до нас спускається. Щось страшно. Він сейчас вилізе, якщо вилазить, вокруг стола мансуємо. Він на другій камері, він... Тихо! Він іде! Він тут, тихо! Він на цьому етажі ходить. Бля, страшно! Давай! А! Там мені теж.
Твою мать! Бля! На верхние этажи, пацаны, на верхние этажи, быстрее! Все, пацаны, я вас на выси, а вы да? Да, достал это. Кто это бежит? Я тут, о, привет, Кинг. Пистолок, нам надо обдумать все. Пистолок? Бей на другие камеры, бедняк сюда. Да? Да, я бачу. А ну, дивимся. А вы еще на... Бежалась. Та я уже тут, якби. Хто за дротики? Ми всі тут. А у дротики? У дротиків нема. У мене патрони 11 для огнестрельного оружия, пістолета. Для пістолета? Да, 11 патронів, кажу ж. Уже п'ятий раз. Я тобі можу дати. Хе-хе, бай. Хорошо, давай. Тихо. Давай, я встаю. Ага. На. Давай. На. Так, где вы? Оба, ось воно. Все, вроде воно, да, воно. Перезарядка, все. Ого, 8 патронов аж тут, нихрена себе. А я кушаю. Приятно. Нам надо якось на средний этаж пробирать, и мы все не пролетали там. Интересно, я. На средний этаж надо, у кого есть ключ карты? Ключ, у меня красная карточка доступа, синяя карта доступа. О, ну четко хоть есть. Пошлите. За ним, мне страшно, я просто за ним ходю. Я тоже как бы за ним иду. Только у него патронов нема, обидно. Да. Так маленький нихера не сделай, так что патроны не траты на них. Тихо, так, идите, под оцим, под краями, аккуратно. Нема, тихо, я иду первый. Мне тоже одна жизнь, представляешь? Тихо. Пусто. Рука трясется. Рука трясется, нахрен страшно. Я без фонарика походил. Тихо. Надо слухать звуки, короче, по звукам у того челика. Угу. Можешь сказать, если буду идти? Я просто звук не могу включить. Хорошо скажу. Это будет логодира. Проутать. Тут же сеть. Взял фрагмент кода. Отлично. Я код карты взял. У меня тоже код есть, третий, три, моя цифра. Через лифт выбраться. А вы где? О, не нашел. Потерял как раз. Сюда иди, откройте, у кого я ключ карты? О, тукис, я тукис нашел, а ты где, Жека? А вы где? Я тут. Боря, куда ты пошел? Иду. Сюда? О, все, ура, наконец-то, слава богу. Я вас потерял. Так, чекаем карту. Угу. Так, пока что не знаю. Давай, ось сюда, ось сюда. Кликни. Сейчас, если у тебя эта карта, нам так повезет. Тихо. О, да. Повезло, да. Мутаем, только все вместе ходим, потому что сейчас нам будет капец. О, сейчас нашел. Батарейка до одного места. Если кто-то попадет дротик, не берите, я возьму, и потом возьму той пистолет. Оба, карта. Код! У меня третья цифра есть кода. А у меня друга и четвертая. У меня друга и четвертая цифра. О, патроны для дробовика, и что это? Где? Где ты, на для дробовика? А ну. О, дай я. Ні, це патрони другі якісь. Це такі, як у мене, бля, це не мій оцей, я поняв, все. Ладно, хай будуть у нього, якщо що тоді. Це що потім мені віддаси, тому що в мене є. От чого не впускайте сюди? Відведіть його отсюда, а я зайду, тому що це жесть. А, я відводьте. Давай, йди сюди. Відправи, чого поможу. Він сюди ще зайду, все. Все, заходимо туди. Держи. Да, только аккуратно, чтобы він не зайшов, бо він буде мішатися. Бо я заходжу, давай. Давай, двері відкрий. Відкрий. Двері. Та бо. Жека, як ти мог? Ключ. Жека, я зайшов, бо я зайшов, давай, закривай двері. Двері. Та двері закривай. Все, ура. Та йдіть, дрон батон. Може вистрілити у нього? Тихо, по камері дивимося. Може вистрілити, а? Ні, не треба. Давай, стріляй в цього. Ай. А очко. Тут ще один, стріляй. Та не в мене. Тихо. Їх два? Ти де?
Их два. Иду. Стреляю. Нихера. Це дуже громкі звуки. Один звук. Нам надо найти твердку його, нам надо найти туди. Щоб ті двері відкрити. Да. Ой, пацан, чувствую, вам ще буде така задниця. О, мені страшно вас потерять просто і все. О, якийсь, куди комната? Туди є спеціально, що дротиками. А куди ця комната вийде? Лом. О, лом. О, ще щось. Що я взяв? Жовтий. Я патрони взяв для дробовика, уже точно, три патрони. Поміняйтесь пістолетами. Ой, він дорога, що патрони. А ну давай, Жека, як тобі їх скинути? На. Давай. А ну реально, це вони? А ну, ні, не вони. Не вони. О! Ладно, хай будуть тебе, пошли. Я, блядь, на бусовку. Іде. Да, іде, тихо, давай, Жека, давай. Не стріляє. Він мене схватив. Я один остався, що я сам зробив? А ну, Жека, пробуй, як їх спавнити. Чекай до лісниці, быстрее. Тихо. І наверх. Він чи забагався? Забагався реально. Підтисніть мене, пожалуйста. У мене реклама, я дивлюсь, щоб постановити. Хорошо. Я до лісниці прилетів. Ой, не прилетів, тобто бачу. А чого в мене не стріляє? Я не знаю, може, у мене теж така сама якась херня буває. Угу. Да, буває, це ж така хрень. Бля, я не туди зайшов. Буде, я на лісниці вже. Ага, хорошо. Я тут, короче, херню страдаю. Ну що, я потерявся, щоб... Я чесно, я потерявся, не знаю там. А, ось знайшов. А мене хто спасе? Підеш до мене на лісниці? На лісниці. Будь де ти? Я там. Будь де ти? О, ну. Я потерявся. Я біля столу пішки, я потерявся. Та бувай, ти дуй. Змонстер, іди сюди, йоб-майо, бляха-муха. Куди йти, я на лісниці вниз. О, там вони. Давай, стріляй. Він мене вже боком іде. Капець. Ну, що там у вас? А куди? Мене щось убить. Він не умирає, реально. Я ж кажу. Ага, патронів нема. А ви на лісниці? Хто мене спасає на лісниці? Ой, бе. Будя. О, вже тікай, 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 бістрій, сюди. Сюди втік. Сюди, все. О, привет. Стойте, нам надо дождать этого петуха вонючего. Чего? Подожди, а ну дай, я сейчас гляну, дай. Сейчас я впущу. На гору? Погнали на гору. Стой. Я реально страшно. А вы заметили, как далеко мы зашли уже? Я знаю. Так, тихо, надо. Давай. Тихо, не стріляй, є патрони. Мені треба пістолет, а то ще з дротиками, де він? Охрень його зна. Воно там ззаді, виходи ззаді, пістолет. Де пістолет з дротиками? Охрень його зна, ми його десь потеряв, я вроді пам'ятаю, там десь внизу. Пістолет, пацани, там стей. Куди? Тоді давай скавати. Пістолет. На першій камері. На першій камері, да, вон, видно. Що зараз нам треба? Нам треба пістолет з дротиками, у мене є на нього патрони. Капець, ми вже час почти відео знімаємо. Ми тільки здорового можемо усипити, тоді не бояться там три рази буквально. А яка концовка буде? Капець, дивись, скільки наверху цих малих є. Да, видно. Жека, ти знаєш, яка концовка буде? А? Ти знаєш, яка концовка буде в ігрі? Да. Ага, ну, не кажи, щоб інтересні було. Хтось дивиться направо, хтось наліво. А я на камеру щось. А ну я сюди поганю. Мені не страшно, тому що... Забудь. Підожди. Нам треба пістолет той знайти, це зараз імба просто буде. Да, не спіши. Отут прийде цей хрен. Тихо, отой входить. Стой, тихо. Я його вирублю. Щось страшно. А чому всі голі? Чому голі? Той, сюди, наліво. Чекаємо, він іде. Блєт, ви побачили його? Я просто не успів. Да. О, блядь, по камері. По камері.
Він в двері зайшов, він в двері зайшов. Та їм, коротше, тепер... От би аптечка. Нам надо стати... Надо, щоб він вийшов. Ви дивіться на... по сторонам, а я на камеру. О, блін. Не йдіть. Ух, ё-моё, всё понятно. Богдан, нічого тебе не учить. Та все нормально там. Так, він вийшов. Моя брат за очко вкусила. Пошли быстрее. Пошли, Жека. Ой, бай, не спи. Что это? Правильно. Тихо, він іде назад. Короче, пошлите, у нас пока есть время, пока... Хоч. Да ты же будет оказаться. А, скиллер. Быстрее вниз, Бай, вниз. И вот на средний этаж уходи. Хорошо, давай. Туки, с какого фига ты меня обогнал? До нас длинный чел, да, сейчас, тихо. Что? Моя фонарик сил, не работа. А моя работа. Він іде! Двіничев! Біжи кудись! Біжи! Я біжу сквозь темноту, я не знаю, куди йду. А чого ви мене бачили? А де Жека? А он де він? Ай, все, за очко вкусили. Больно, я нічого не бачу. Сюди, біжи, я на п'ятій камері, На п'ятій камері? Да, я там за бочками сижу, вон. А, бачу. Бо я за тобою йду. У мене нема вообще камеру цього фонарика. Ой, бачив. Що це? Де я? Я не бачу, куди йти, моя вся темнота. У мене теж ясно, що він йому. Біжи. Капець, ви. Я спотірав, що. Біжи до мене, поки він уйшов. Бо, а ти де? Стой. Я не знаю, стою. Не знаю, найдіть мене. У мене нема світу. Я йду до вас. Давай, іди. Я не знаю, де є. Мене з'їло. Бодя, йди по кругу, я тут типу. Сюди. Назад. О, ура. Слав. Мене хто забере? Бо я сам приїдеш. Недалеко ми. О, все, ура, красава. Батарейку. А де вона? Я не бачу. О, все, побачу. У ХП. Ууу, хорошо. О, все, ура. Тепер поняв, зачем батарейки, ё-моё. Пацани, підождіть мене, я на лестнице. Я щас на середній этаж йду, підождіть. Хорошо, давай. Ти нас знайдеш? Чуть-чуть Джеку потеряв. На лестнице ходи, я не знаю, я тікаю. На лестнице? Фух. Да. Я його виводю наверх. Щас наблутаємо. Так, щоб ваш прикривати. Сядь, підкривати мене його, короче, до себе, щоб він туди-сюди ходив, поняв? Боже, що це з двері? А. Ти, ні, я просто... Та ось двері у мене, ось тут. Скажете, коли будете виходити на двері? А ну. Скажете, коли будете виходити наверх? Хорошо, давай, скажем. Не залутали. Ми не залутали комнатну оцю, комп'ютерну. Якщо бачить дротики, то не бери. О, дротики. О, побачу. Найти, щоб його усипити. Так, бо ми так не пройдемо його нормально. Ну да, так. Бумажка. Щось тобі більше повезло. Так, а ти де? У мене я бумажку взяв. У мене є кіндер яйце. Та ладно. Та бо це яйце. О. Я Жеку не йшов, ура. О. Ділофозавр там яйці. Ти там динозавра, що ли? Дивися, Боня. А він біля тебе? Боня. Возле тебе він? Я не знаю, я під кроватю просто. Сидіть. А попробуй його по камерах пошукати і знайти його, і щоб ми втекли потім. Тому що ми так не втекли. На другій камері маленький. Нема ніде, коротше. Ага, добре. Понятно. Тупаємо. Я просто вже називався. Я три рази вже рекламу дивив. А я один. Ой, очко! Тихо. Тихо, тут нічого немає. Ой, нам ще буде саме сложно це втекти, понімаєш? Я бачу вас на п'ятій камері. Понімаю. Давай, йду, погнали. Ні, тихо, всі мовчіть, тому що зараз ми не вийдемо отсюда. Та все, мовчим, все. Ні, тихо, мовчим всі. Мовчіть всі.
Мы сейчас по звукам просто выйдем хотя бы. Пацаны, на вас на першій камері маленький загрівся. Ти? Ти так пофігу. Де сьогодні? Ти куди йде? Да. Де ви куди? Він зверху. Він зверху. Будь, фу, я вас бачу, виходьте. На драбині, якщо що, два маленьких. До нас іде, він до нас іде. Да, я чую його. На лестнице ще прийшло два. А подожди, він точно йде до нас? Ні, в Боді не йди, він зверху, він зараз до нас прийде. А ну. Да, все, йде, точно вже йде. Він до озера. За мною, наліво. Угу, направо. Пар агрібів стоїть. Я за вами просто по камерам, но... Він іде. Щоб було інтересно наблюдати. Він іде. Буде. О, Жека, тікай! Що ти ржаєш, боя? Це страшно. Я фонарик економлю, я йду без світа. Стоїмо тут. Мене теж був без світа. Я вас бачу, якщо що. Жалко, що фонарик не дається, типа, для других. Типа, якщо у когось горить один фонарик, то другим не видно. Це погано, звісно. Нелогічно. Ну да, і не нормально, нерозумно. Нема, не бачу його. Пошли отак, тихо. Только сейчас всі мовчить. Пацани, він наверх піднявся. На першим? Угу. А де ти його побачив? Він по драбині піднявся. О, я на третій камері його бачу. Де? Третя. Ти уверений? Да, так третя камера, це те, що то вначалі. Ага. Добре, хорошо. О, четверта камера, це ми. І це, капець, на камері четверта, і так світло. Угу. Та я не йду, все. Ти його щось загориш, і нам капець. У мене якісь ключі. У мене чисто три ключі. У мене є синя карта доступу і жовта карта. Жовта карта і синя, куди її? Ти мене заберете колись, ні? Давай заберемо його, Бодір. Давай його заберемо. Йдіть на верхній самий етап. Будь. А ну, Боя, дуй до нас. Йдіть на перший етап. Тихо. А ми вже на ньому, Боя. Вроді. Йдіть на Боя. Тихо. Ну, сейчас я достаю. Тихо. Допоможи чи ти, подожди. Не чую його вообще. Як нам наверх пролізти? Тихо. Та маленький. А ми йдемо до тебе йдемо. Давайте, під столик залишся, я там. Слава Господі. О! Іде. Ви біля столика? Сідаємо, посідаємо, Боля. Жека, ти, я, це, та, так можна було? Я тут, все, я там, всі тут. Ви прийшли до мене, ви мене спасли. Ні, це правда. Він тут. Давай, корожне. Ух ти, блін. Я не бачу його. О, тихо! Що? Він ось тут, а він возле нас, прям возле нас! Тихо. Тільки не вставайте зараз, хай він отійде, там на першій камері. Тільки тоді вставати можна. Я вже встав. Ага, ще я його побачив трошки. Ще буде нога його видна, а ні, пішов кудись в другу сторону. Він колись топає. Нам треба його на першій камері побачити, щоб ми знали, як... Немає, я на першій камері дивлюсь, нема. Ну, я теж. А то маленький, бачиш, біля лісу? Маленький. То маленький ціла куча буде. Він біля нас ходить десь.
Сейчас нет. Сейчас не вставать вообще, сейчас я подойду опять. Я уже встал. Нам надо сейчас в самый низ идти. Угу. Самый глуп. Сейчас мы не все пролутали, конечно. Короче, нам придется влазить сейчас на третий этаж, надо залазить нам. Наверное, не знаю. Столько бих там везде открыт. Пацаны, я меня сдел. Один. Так, третий на пацаны, вы в курсе, что я меня сдел? А, третий, все, я понял, куда идти, я понял. Четвертый, ну... Ви щас де? Ви щас біля столика всі, да? Не всі, він мене з'їв, Боді, він мене з'їв. Уже ні, уже возле біля столика. Здрасте. А? Уже біля столика, він мене з'їв просто. А. Бе. Тихо. Іде. Всі сіли під столик. Да, конечно. Да. Быстро втекай! Куда идут? Не сзади? Одно я попробую пистолет найти. Я пистолет, я пистолет хочу найти. Я пистолет хочу найти. Пистолет, да? Я что-то нашел. Код нашел? Нет. О, Бодя взял фрагмент кода. И аптечку взял. А, нет, не взял. Ух ты, рыбать тут. Тихо. Ну что, нема? Не надо пистолет. Перва один, друга три. Третя, не знаю, четверта два, мене убив, все. Так, под столик. У Боді є карта, і він зараз должен быстро записувати усі кода, а потім быстро виходить з них, тому що буде плохо. Ми зараз поняли, на рандомі введемо код і виживемо. Да, хорошо, давай. Да, ага, бачу. І що делаем? Да, вылазим. А тепер біжи, включай оцю штуку, нажимай. Нажав. І от код. У тебе висвітлюєш номерки? Да, все нормально, кажіть код. Пиши 1, 3, 6. Дальше. 2, 8. Угу. 1. Ага. Що дальше? Оп, не прийняв ось. Не вийшов? Нет, ще кажіть. Так, давай заново. Ніхрена. І 9 пробуй. Уже пробував, а ну нолик тепер. Може неправильно код записав. А ну нолик. Да, нолик, пацани! Да! Ти збіжав! Да! Ура! Во! Пацани! Мы выжили! Ура! А тут еще сложность выбирается, ё-моё, я вообще забыл. Мы на нормальной играли? Да, даже не на легком. Блять, чуваки, так я думал, мы на легкой гуляли. Ну, короче, закончу видео уже. Да, короче, ребят, вот как-то таким образом мы прошли данную игру. Будем еще проходить на самом сложном, ждите, обязательно с ними будем втроем. Ну, посмотрим. Нет, постепенно. Постепенно, конечно, будем, ребят. Как-то вот так. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, также на их канал, ссылочка в описании, также на мои соцсети, также на инстаграм аккаунты, которые должны подписаться просто обязательно, также все в описании. Ставьте лайки, комментируйте, также подписывайтесь с колокольчиком, все в этом духе. Все, ребят, всем пока, до новых видео, ребят. Пока! Пока, всем пока.